Сьогодні, якраз пішла модна тема, це зрозуміло напрацювати компромат, які це ось, спецоперація на да, Так, спецоперація величезного навал, Як ми говоримо, корупції, бандитизму, тіньові схеми, цих продаж, прослуховування, все інше, порушення прав людини. Оце сьогодні пріоритет Бакану цього не можна усвідомити. Ну хто прослуховує спецслужби або прокуратури, або уповноважені органи? Це ж тільки спецслужба проходить. Хто матиме відповідно? Монопольне право або якийсь додатковий вхід до першої особи, щоб впливати на всі політичні, економічні, бізнесові інші процеси. Мої вітання усім, хто разом із нами на політека онлайн на каналі Без цензури. І сьогодні ми спілкуємося з головою служби зовнішньої розвідки України у 2005-10 роках, Миколою Маломужем. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго дня. Пане Миколо. От е, українська політика сьогодні це. Суцільний злив компромату, злив якоїсь інформації, це суцільні фейки, псевдо, дзвінки від імені Генерального прокурора. оці ці листування у месенджерах. От я хотів вас запитати, поцікавитися вашою думкою. Це така. Е я не знаю, спецоперація це якась систематична робота ведеться з метою дискредитації певних осіб. Або якщо ми кажемо в контексті слуги народу, то і владної команди в цілому, що це? Ну, першу чергу треба вийти з того моменту, що в нас сьогодні все-таки нездорове розбалансоване суспільство. У нас є дуже багато інтересів і олігархічних кланів, і зовнішніх організацій, і конкуренція всередині корпоративних відносин, того ж слуги народу, ми бачимо, настільки різношерстна команда. Тобто це показано те, що прийшла не партія «Слуги народу, а це збір команди. Нас сьогодні ми можемо чітко говорити, що немає політиком єдиної ідеологічної партії, яка була структурована, яка слідувала позиції, а не лідеру, наприклад, а як приходить до влади не корпоративним інтересам. Це і політичним, і економічним, і тіньовим, і кримінальним, от і регіональним, ну, зрозуміло, ще і при зовнішньому сприянні: чи Сходу, чи Заходу. Тому в дана ситуація якраз оця розбалансованість приходить до того, а яким чином поставити якраз конкурента, в оточенні президента, наприклад, в парламенті. В форматі якихось галузевих дуже потужних пріоритетів в системі, наприклад, бізнесу або фінансових відносин, десь отримати якраз можливість подавання тих або інших ну, груп, які претендують на владу в будь-якій сфері діяльності, навіть зовнішньої політичної діяльності це одна група конкурує, як ми говоримо сьогодні, наприклад, МЗС України, наприклад, і радники президента, наприклад, Д Ярмак. Як ми бачимо, є відповідне протиріччя, є особливості, якісь статуси. це не йдена команда. Особливо це проявляється в парламенті, коли ми говоримо, приходять, і там є непогані люди, ми спілкуємося з ними. Це вчені, це молоді айтішники, наприклад, це спеціалісти в тій або іншій сфері, які б хотіли працювати. В них, правда, досвіду немає. Але тут же поряд є ті, які ходять в тіньовий бізнес, які користувалися системою прослуховування, провокацій, підстави, захоплення бізнесу, рейдерством. Тому в даній ситуації сьогодні, якраз пішла модна тема це зрозуміло напрацювати компромат, яким чином можна швидко і, начебто, дуже достовірно, це якраз створити умови для прослуховування. Того або іншого посадовця, депутата, конкурента, як ми вже говоримо. І тут використовуються різні інструменти, розпочинаючи з приватної системи прослуховування, а сьогодні вже можна купити на різних тіньових ринках, е, зрозуміло, системи прослуховування, які можуть знімати і в офісі, наприклад, і через комп'ютерну мережу, і на відстані, і в автомобілі, наприклад, або при спілкуванні в якихось публічних місцях. Тобто, в даний момент е, інструмент дуже великий, вибір великий. Все залежить від того, скільки це коштує. Які будуть задійні спеціалісти? І ще друга складова: а наскільки можуть бути задійні в всі ситуації і державні органи? Ну, наприклад, нас монопольно володіє якраз системою ну, технічного контролю, системи прослуховування, Аудіо, відео, комп'ютерне проникнення так сказати, проникнення в наші так сказати, переписки. розуміємо, це спецслужби. Це служба безпеки України. Ми говоримо, розвідувальні органи України. Тепер вже і надіяний і набу, і ДБР. От за завданням і прокуратура вже може стати питання. Служба зрозуміло безпеки. Вона має основні засоби і основний пріоритет, тому що в них традиційно існуються засоби. Вони надають по запитам або по кримінальним справам якраз доступ. До таких е, систем і зрозуміло працюють по конкретним об'єктам. А пане Миколу, та на вашу думку, державні інституції, якщо ми говоримо у тому числі і про службу безпеки України, е, вона от, якщо говорити так неофіційно, от на вашу думку, задіяна в от, цих касетних скандалах, от які ми спостерігаємо наразі, ну в останні тижні. Ну, першу чергу треба відзначити ту частинку, яка дійсно цільово проводиться, наприклад, представниками того або іншого сектору, готуючи спецоперацію. Наприклад, ми говоримо джокери, які дійсно, от як паркер, якщо розшифруємо правильно, вони готують цю операцію за і психологів, за філологів. Технічних працівників це ціла операція. Вона має проводитися з спецслужби, а скоріш все може тими зацікавленими групами, які б хотіли дискредитувати опонента. Тут е, питання так: 50 на 50, що може бути використовуватися спецслужба або їхні співробітники, Джокар, які Це які, спецоперація на Так, спецоперацію по конкретній особі відносно конкретного проекту, тому ми вже бачимо, і які задіяні і відносно і голови адміністрації, і е, генпрокурора, і труби керівника ДБР. І ситника, от, і наші депутати. Да, тому так. в даній ситуації весь блок в цій ситуації задійний. Єдина е проблема в відношенні, що е тут е співрозмовники реальні, а не паркер, як оце ми говоримо, говорить про такі речі, які мінімум знецінюють їх от і великі ідеї, і заяви, а моральні, або буває, межують з законом, коли вони домовляються про якісь хабарі. Про сприяння якимось структурам, про припинення кримінальних справ, або кришування правоохоронних органів, які ми контролюємо, тому що ми сьогодні прийшли до влади, в регіонах або в центрі, от, або відносно тих або інших фірм, або банків припинити, наприклад, кримінальні справи генпрокурору або навпаки. От, тому в даній ситуації дуже дуже такі тонкі питання, які межують з іншого боку з порушенням закону. Чому? Тому що якщо особа, яка не являється посадовою, надає якісь Казівки від імені керівника того або іншого офісу, наприклад, голови адміністрації, зрозуміло, це вже злочин, тому що вона спонукає до скоєння злочину іншу посадову особу. Але якщо той ще й піддається, то він сам вже є співучасником. Це одна тема. І друга тема зрозуміло, що це робота спецслужб. І ми маємо історію, от якщо вже а говорю відчизнена. неофіційно, офіційно, спецслужба, спесура продають про службу безпеки, ми говоримо. От за оперативними даними, я просто першу чергу, тому що ніхто ж офіційно сьогодні це не, не говорить. Але от так, спілкуючись з колегами, от різні періоди, от де бізнесмен, наприклад, або політик, або керівник, відповідно, якщо в нього є інтерес до якоїсь. Системи, до якогось опонента або до політика, у який треба дійсно зручний, зрозуміло, що є великий і, як говорить, підхід і спокуса це все задіяти. І є дві позиції. Те, що дійсно співробітники служби, ті, які сходять, практично порушують закон, продають матеріали, Ну, наприклад, матеріали справи за там якісь 5-10 тисяч доларів, це вже називають ті люди, які десь спілкувалися. Матеріали прослуховування або ставить питання про прослуховування. І от ми маємо навіть в системі інтернет-мережі, скільки це коштує. Друга ситуація це е, дуже важлива така тонка тема, яка однозначно також навціла на порушення прав людини. Це керівники державних органів, навіть першого рівня, от, готові використати спецслужбу в своїх цілях. Отут уже прямий порушення закону конституції цими повноваженими особами. Коли е, приходить, наприклад, президент, приходить нова команда і говорить, ну, от є спецслужба, яка готова виконати любі завдання. От Плоть до того, що є опоненти, можемо їх і слухати, можемо там якісь заходи проводити, можемо проводити оперативно слід, слідчі дії. Оце вже дуже небезпечно. А чому ми про це говоримо? Тому що ми вже бачили не раз звучання, коли, не маючи явних ознак злочину, давайся команди, давайте СБУ займіться цією особою конкретно. От. Ну, а підстав нема. Ми то це ж просто сходу. Привселюдно. От, а які ж підстави? Яби це був терорист. Ну, ви так тонко дотякаєте на Володимира Зеленського і той інцидент, ну, який трапився. Це, я зараз зателефоную Баканову. Ну, так. це один був факт, конкретний ми говоримо. Але е, отакі спокуси вони виникають. І от ми бачимо по наслідкам то по одному опоненту, то по іншому проводяться якісь заходи. Звідки ми можемо догадуватися, що вони не виникають, тому що сидить, наприклад, співробітник ДБР і сам це придумав. От тобто є якісь е, коло людей, які знаходяться відповідно в якомусь орієнтуванні, що по цим ми працюємо, наприклад, там по, поки не по представникам попереднього там, Януковича, поки особливо не працюємо, поки виділяємо цей блок питань. По нашим ще поки також не особливо працюємо. Ну, формально, можемо щось перевірити там, де вже прорвалося на не чи з прослуховування. Оці теми вказують на те, що є політична заангажованість. А тим більше. Ми бачимо, що і в самій, наприклад, спецслужби або в СБУ чи в розвідці йде активна ротація. І тут приходять, наприклад, Це ми і бачимо, заступники, до речі, у які, безпеки. які дійсно приходять, ну так я розумію, по всім ознакам не погоджу, наприклад, з першої особи, хоча як право, повинен подавати голова. А якщо вже приходить заступник, наприклад, з мимо голови, і мало того, що він призначається в ВРТБО, як не передбачено, Конституцією України, як юрист скажу. От тому в даній ситуації виникає питання: що ж це таке? Чому створиться штучна конкуренція між відповідно вищими посадовими особами спецслужби? Вона об'єктивно проведе на те, що вони будуть працювати і а проти, проти інших. Я думаю, що в даний момент тут іде якраз ота, е боротьба в команді. Як правило, ну от я прямо сказав з зеленськими команду ще перед інаугурацією ми пропонували команду незалежних професіоналів. Там не буде від оцих. Боїв, як ото пауки в банці. Це переховують люди на свої посади, вони мають стратегічне бачення, вони підкреслиють тільки закону і вони діють в рамках цього закону. Але якщо принаходять наближені, і це біда всіх президентів була: Кучми, Ющенка, Януковича, Порошенка, ті, які зручні, які можуть доносити що угодно, які можуть тоді використовувати і спецслужби, правоохоронні органи для того, щоб дискредитувати того або іншого опонента, які внедряються, наприклад, приходить голова. От, а йому говорять, а я тобі заступника, це вже конкурент, це вже явний опонент, який мінімум буде конкурувати, і це не добросовісна конкуренція, і вона буде знецінювати роботи спецслужб, а максимум набирати компромат і на свого опонента, це керівника або заступника, і відповідно на тих політиків, які підтримують або навпаки. Опонують цьому посадовій особі, і так воно сталося. Ми бачимо, що навіть служби безпеки України змушені були змістити і одного заступника першого і заступників і директорів департаментів, тому що в даній ситуації виник суперконфлікт інтересів. Тобто не Але своя та там внутрішня міжособна боротьба. боротьба не тільки в службі, а якраз на вищому політичному рівні, тому що це було зорієнтовано не тільки е, модель служби, а і вплив на президента відповідно на інших посадових осіб, хто матиме е, відповідно. Монопольне право або якийсь додатковий вхід до першої особи, щоб впливати на всі політичні, економічні, бізнесові і інші процеси, пане Микола, якщо говорити про ті державні інституції, які покликані опікуватися саме питаннями, які пов'язані з державною безпекою, то мова йде і про розвідку, і про Службу безпеки України. Якщо говорити от дуже так відверто, якщо ви стверджуєте, що вони там за 5 за 10 тисяч доларів вони можуть о, виконати певні послуги Ну, це оперативна до Нинішня не можна служба свержу. безпеки, незалежно від того, хто його очолює. Це звісно, мова йде не про 2019 рік, а мова йде і про попередні роки. То чи не перетворилися ці наші державні інституції на такі собі, я не знаю, бізнес-структури, які, власне кажучи, і діють за принципом Куплю продай. Ми якраз маємо факти. От Я просто знаю історію спецслужби, ми її формували в 92-му році, новий закон готували проєкт закону, відповідно, концепцію, структуру і кадри. На той період було те, що дійсно це буде саме ефективна професійна спецслужба. Навіть покійний Чорногорів у мене до всіх претензій про корупцію. До прокуратури, до МВС на той період, а от для, до них немає. Ніхти не беруть хабарів. Але поступовіши в департамент К, департамент захисту економіки. Вівши до представників, бувши БХСС міліції, інших представників, а тоді по корупційним зв'язкам. І якраз це величезний департамент, який наче курюють, що а сектори ціли. економіки, великого бізнесу, ні жодних фінансових операцій, і тому подібне, і що. І на цьому етапі ми бачили, як усіх співробітників появлялося, коли ніколи не було. Мерседеси, БМВ, там, так скажімо, Майбахи і все інше. Оце початок розкладання системи. Життя покрещу, скажу, вже сьогодні. От давайте так. сьогодні сказати там, що може там, і я десь говорю, що там десь оперативні матеріали. От давайте подивимося по статкам. Конкретно. Які палаців, які машини? І я просто можу стверджувати, що співробітники спецслужб, тому що я і керував і департаментом СБУ, а розвідкою в цілому, ще не РНБО, от ми затверджуємо бюджети, затверджуємо зарплати. Він ніколи в житті. Не може купити ці всі мерседеси, ці всі, так сказати, величезні віли і все інше. А вони є тільки в багатьох, і не тільки в Києві, наприклад, під Києвом, там десь на березі моря, а навіть за кордоном. Тому отут велика робота сьогодні по очищенню спецслужб від тих людей, які втягнулися в корупцію, втягнулися в службу. І це сьогодні питання і бакану, але приходить людина, яка не досвідчена, лейтенант сьогодні. Приходить, який не знає ні структури, ні кадрів, до нього з'являється дуже швидко коло, яке хотів з ним наблизитися і працювати відносно інші. треба ще пояснити логіку да. призначення керівником такої установи людини, яка взагалі в питаннях, які належать до компетенції. Ну, от будемо говорити про Баканову і про Службу безпеки. Ну, людина ж, ну, відверто кажучи, не фахова. Він, може, ще один нармір прийшов. Але оця система потужна, яка працює, яка часто корумпована, яка часто вже порушує і права людини, працюючи по політикам, по опонентам і тому подібне, вона вже створила цю систему. Розрушити її просто прийти одному неможливо. Це дійсно приходить повний професіонал з командою, знаючи кадрів цієї служби, тоді ставку роблячи на тих професіоналів, які дійсно чесні, незалежні і тому подібне, очищаючи це величезного навалу, як ми говоримо. Корупції, бандитизму, тіньових схем, цих продаж, прослуховування, все інше, порушення прав людини. Оце сьогодні пріоритет Бакану цього не може усвідомити Він не може осягнути. Може він і хоче щиро, от я йому сьогодні співчуваю, але з рахуванням того, що я бачу, які кадри призначені, це ті, які цим вже й займалися. Точно так же. Тільки одні були, наприклад, в команді першого заступника, який все звільнився, і тоді звільнилася вертикаль цих людей. Другі вже підійшли наче до Баканова. А треті, відповідно, свою тему ведуть. Вони вже формують якраз цю систему біля нового голови і говорять: ми реформуємося. Так, да, теоретично реформуємося. Зараз стандарти НАТО, все інше. Тут саме важливо, а яка практика? Я просто можу стверджувати в 2008 році, 2009 року, ми і по лінії розвідки, і по лінії СБУ. От Разом з Євросоюзом і НАТО вийшли на реформування в повному секторі. І навіть двічі доповідали я по розвідці, а голова Служби безпеки по контрозвідці про реформування завершення і написання білої книги. І ми її демонстрували в Брюсселі. Але після цього, скільки так сказав, пішло в сп'ять дій оцих потужних проблем пов'язаних з корупцією, тіньовими секторами і вже застосуванням спецслужби? Ми пам'ятаємо і період Майдану як про спецоперації, як відповідно і в бойових структурах тоді, і в корупційних схемах, і зараз продовжується. Оце та система, яка не порушена, вона була формально юридично, начебто, змінена, але нічого не було. Сьогодні точно Тож, закон, зору, так же поданий закон… так. Сьогодні подали закон, я, я, я все ж якраз читав, проєкт закону. Ну так, да, там багато є таких прогресивних напрацювань, які і раніше подавалися тоді вони були знецінні. Закону, о, про який йде мова? Про Службу безпеки України. Служба безпеки. Хоча сьогодні про розвідку паралельно за новий закон. Але я бачу, там зрозуміло, що більш потужний модель керівництва контролю з боку президента спецслужби, хоча парламентсько президентська республіка сьогодні. Ми відповідно і згідно європейської нашої інтеграції і інтеграції до НАТО поставили питання про нову модель. Спецура повинна позбавлена бути контрозвідків в економіці, К орзлочинець, це все пану, ДБР, піти, в поліцію, і тому подібне. А ми це сьогодні наращуємо. Оці сектори вони присутні. Тепер друга ситуація: не посилювати. Жорсткий, тільки вертикаль під президента всі. А так виписано в основному проєкті і по СБУ, і по розвідці, тим більше. Там ми свій час виписували, що потужний модель парламентського контролю Він повинен бути, і це так записано в наших євроінтеграційних спрямуваннях. І точно так же наші колеги вказують на це безперервно. Ми йдемо цим шляхом як і розвитки, не те, що ми підкоряємося комусь. Ми не повинні підкорятися американцям та мотинатівцям. Ми повинні слідувати тим стандартам, які забезпечує ефективність спецслужби, незалежність, і саме головне занажовиться на якогось політика, включаючи президента. От пане Микола, от ви кажете про стандарти НАТО, ви кажете про новий законопроект служби безпеки України. А от ви будете дуже сильно здивовані, якщо от уявімо, з'явиться інформація, що там якісь жучки-повучки наразі в кабінеті президента, і пишуть зеленську, що якісь жучки-повучки є в кабінеті прем'єр-міністра. І пишуть Гончарка, що хтось слухає от усіх наших чиновників, і ця інформація зливається внутрішньо і всередині країни, або, може, там і кудись подалі. Ну, Якщо ми говоримо так об'єктивно, я також не певний, що це е не проходить. Я не знаю, як в кабінеті президента, але і ми мали вже факт, коли в кабінеті Кучми це проходило. І той, ну, Касетний скандал. Да, касетний скандал. Ну, крім це, цього, можливо, вам відомі то, інші факти штати. Тому що в даній ситуації ми, якщо говоримо технічні можливості, і наші спецслужби розуміло, що вони могли бути, і ми бачимо, як проводився, ну, наприклад, в е спеціалізованій прокуратурі, проводили з повністю прослуховування в е труби ситника, якщо ми вже так говоримо. Але сьогодні це актуально в парламенті, до речі. Уже новому, уже є оперативні сигнали, що вже там відповідно виявляли при допомозі технічних служб. Це вже вказано те, що йде той же процес. Але ще одна ситуація: спецслужба повинна ж не прослуховувати їх на випадок компромату або злив кудес, а захищати їх функція захистити посадових осіб, Пожалуйста, тому що вони не сіма захищають. Якщо ті, хто покликані, начебто от, суто теоретичної точки зору, і захищати, стояти на сторожі цих всіх процесів, вони, власне кажучи, і задіяні в ці прослуховування, вони сприяють цьому. Що ж тоді? Вони повинні по-перше -по позбавлені цих можливостей. От захист це одна система, яка забезпечує а прослуховування. Це паралельно, друга система. Вони дві системи діють сьогодні спарінгу, як ми говоримо. Але тут треба чітко працювати модель. Яка вона працює захисту, щоб ніякі не проникали так сказати, ні. спецслужби, а сьогодні потужні країни мають можливо ще паралельно знімати інформацію. Це умовно купол, як ми говоримо. Євреї, ну, Ізраїль робить, наприклад, зараз США. У нас були представники спецслужб по захисту інформації в Білому домі, в Пентагоні, от 12 корпорацій, потужних, які працюють. от той купол повинен бути. Но він дозволяє прослуховувати своїх же. Мало того, система контролю. Яка забезпечує і всередині спецслужби, і зовнішній контроль, також спеціалісти, і парламентський контроль, також з допуском спеціалісти, які матимуть доступ до того, а як проводиться ця система захисту. І щоденно не колись там періодично прийшли. Я там подивився, їм показали ігрушку, що все нормально. Ні, щоденно і технічно. Оце працює. Ми до цього не йшли, і до цього ніхто не хоче йти. Я бачу, це табу. Для всіх прослуховуємо, оприлюднюємо, хто проводить, чи це приватні хакери, чи це бувші співробітники спецслужб, чи діючі співробітники, тим більше ми вже бачимо, що є. Ну хто прослуховує спецслужби або прокуратури, або уповноважені органи? Це ж тільки спецслужба проходить, тому що в не, інших немає таких засобів проникнути, наприклад, кабінети голови ДБР, умовно, або там спеціалізована прокуратури. Вона захищена. Всі режими є. І таємності, і технічний режим, і тому подібне. Значить, по-перше, задіється комплекс заходів. І технічних, і оперативних, і людський фактор, який сприяє цьому, тому що так поставити без людини неможливо, практично можна відстані деякі можливості, це окремі теми. Ви думаєте, що зараз от, в нас час так суворо дотримуються mm -hmm. цих всіх вимог? От тут якраз і біда, те, що не дотримуються, починаючи з самого президента і відповідно всіх представників, ну уже уповноважених органів. От, я просто... от президент, яких вимог він не дотримується? Ну, наприклад, це перша тема, що не дотримується, наприклад, таке ж було і в нашого президента, і в президента Трампа, коли розмовляють по мобільному телефону. І це все знімається. Ми маємо конкретний факт. От сьогодні. Зеленський Трамп. Супер! Супер таємна Можемо розмова почитати. між двома президентами, саме засекречена повинна бути. І вона зливається. І в даній ситуації без ніяких питань. Що ми ще? Я скажу ще попередніми. Попередні президенти і мої керівники радіорозвитки приходили так, неформально оцінити ситуацію в плані безпеки. Він сказав, ніякої захисту нема. І в самому кабінеті президента, і в голові адміністрації в інших. Там, де формується цілком таємно, або присоливажливо. Президент Ющенко. Да, тоді засоби приймалися, щоб це відповідно налагодити і тому подібне. Але тут йде боротьба технологій. Наприклад, навага до сьогодні, через 3-4 роки, це вже не працює. От пане Микола, щоб було е, зрозуміліше? Що, тобто. Е... При використанні певних можливостей при президентові Ющенку я маю на увазі при його президентстві, оскільки саме ви тоді очолювали службу зовнішньої розвитки, можна було що? Ну я не знаю, спокійно хакнути комп'ютер президента. Е, ну на от конкретній ситуації, коли ми розглядали, то дійсно, якщо в комп'ютері президента були якісь секретні дані, от іноземна потужна спецслужба могла проникнути. Але при виявленні такого факту, що така була ну, недолуга позиція, зразу було захищено. А чого? Не те, що він незахищений був. На той період запущений був процес захисту. Я ще раз підкреслюю, дуже важливо, технологічний рівень отримання інформації росте. Якщо, наприклад, президента або там іншого очільника, міністра оборони, начальника штабу, стоїть той комп'ютер старий, який вже фактично не створює умови по захисту або і програми, він зрозумів, то як решето. Тому в даній ситуації ми повинні йти в ногу, обновлюючи виховуючи з того, наскільки ефективні засоби проникнення, захисту, розвідки технічної. І тоді ми їх будуємо, тоді ми йдемо в тренді. Тобто ми захищаємо надійно. Ну зараз ми в тренді, чи ми поза трендом? Я зараз е не можу оцінити 100%. Ну з урахуванням того, що йде виток інформації, включаючи президентський рівень, те, що ми тільки що згадали, я не відчуваю, що це 100% захист. Тим більше прослуховування вищих посадових осіб, які також захищені законом, і точно так же в них інформація, яка озвучується цілком таємно, мінімум, а можливо, особливо, важливо, і там прослуховування йде. Я рахую, що даного системи захисту немає. Тому в даний момент дійсно треба може переглянути всю систему нашого захисту, починаючи з президента, дуже чутливих технологій, дуже потужних секторів безпеки, оборони, які мають сьогодні надзвичайно важливе значення. У нас не так-то багато секретів. Це державна потужна стратегічна політика, це безпека, оборона, це відповідно спецслужби, тому що вони користуються інструментом, який не повинен відомий спецслужби. Це технології, це наші комерційні таємниці. Оце той формат і захист е, тих постанов носіїв, тому що його можна просто або спровокувати, або дискредитувати, або викрасти, наприклад, це ще одна система, яка повинна забезпечити їх охорону і безпеку даний момент це не працює до кінця ефективно. Можна так, сказати. пане Микола, от резюмуючи цю тему, на вашу думку, ці всі пранкер, скандали, касетні скандали, я маю на увазі листування у месенджерах. У ці дзвінки. Оцей тренд, який ми наразі спостерігаємо в українській політиці, він і надалі буде продовжуватися. Чи тут є якась певна от, кінцева мета у тих, хто от, це робить, і будуть вони систематично це робити для того, щоб досягнути тих цілей, які є у цих людей? Я хотів би звернути увагу, що якраз не тільки ця модель сьогодні, і прослуховування там, і спец. Цих операцій вона е, існує просто так. Вона існує на основі тих протирічок, які є в суспільстві. В команді, між командами і зовнішні впливи. Отут, якраз треба глибоко, щоб сформувати ту модель, яка працювала професійно і стала. Тобто, це єдина потужна команда. Яка ще раз підкреслюю, це повинна бути професіонал високого готунку, який працювати і в офісі президента, і в спецслужбах, і видно, в інших органах влади. Тоді ми єдина команда професіоналів і які підчиняються закону і нікому не продаються, не купуються. Оце сьогодні завдання. Сьогодні буде не тільки просто це як механізм, який використовується з опонентів, завоювання влади, створення кризової ситуації суспільства. Це якщо ми більш глибоко дивимося, до цього рухаємося. Якщо ми бачимо, що цей процес розвивається, треба проявити волю президенту, переглянути всю стратегію, переглянути весь кадровий склад, це у всіх треба мати розуміння цих процесів. А оце якраз важливо, щоб він це зрозумів. Доводиться, я прямо скажу, по різним каналам президенту Зеленського якраз ці величезні проблеми. Якщо він теоретично це не розуміє, хоча пропонуються практичні заходи, оця ситуація, яка сьогодні ми говоримо, розвивається і буде розвиватися, як ми прогнозуємо, вона буде спонукати до цих дій, а якщо він цього робити не буде, то політична криза точно буде. Якими можуть бути наслідки цієї наслідки політичної перевибори? Криза? Масові виступи, он ми вчора буквально ці дні бачимо наскільки виступи на майдані, наприклад, біля адміністрації, тобто офісу президента, біля Берхової У нас міради. вже так історично склалося, що листопад місяць він у нас такий революційний, дуже неспокійний. Бачите, ну для цього тут же такий момент: це не то, що виникає десь ні з чого. Виникає з тих проблем, які існують, як правило, відповідальність завжди висе не опозиція, а влада. Опозиція тільки це використовує, тому що зараз шукають що ну там Юля Петя, там, наприклад, якщо вони говорять так, ну такими словами, а ми говоримо в першу чергу, як і спочинаючи з перших президентів, відповідальність ми несемо, і якщо щось виникає в суспільстві, мабуть, треба подивитися на свої дії. Де виникає як зняти цю проблему? Як сформувати модель взаємодії або гармонії? Пане Микола. Я вам дякую за нашу дякую. розмову, за наше спілкування. Голова служби зовнішньої розвитки України у 2005-2010 роках. Був гостем студії політек онлайн. Я також дякую нашим глядачам за увагу. Дякую вам за довіру. Почуємось і обов'язково, що побачимось на політеці онлайн, але вже у наступних випусках. Нехай щастить.